подарунок киянам та гостям міста до Нового року – ковзанка «Просто неба» у самому серці столиці. Крижаний майданчик – спільний дарунок мережі фітнес-клубів «Спортлайф» та розважального комплексу «Арена Інтертеймент». На январь місяць вход на каток безкоштовний, безплатно. Тому для тих всім, для тих людей, які є, есть желание, вот теперь есть такая возможность. Создана для людей, которые как бы хотят провести и приятно провести время. Організатори певні, спортивний відпочинок – саме те, чого нині найбільше потребують кияни. І планують же наступного року відкрити ще кілька крижаних арен. Я перший раз катаюся, я тільки чуть-чуть обучився, но вообще лед клас. Мені нравится очень большой круг. Хорошо кататься под свежим воздухом. Площадка супер, лед тоже супер. Хоче випробувати нову ковзанку і столичний мер, якщо знайде час. Ну, не знаю, времени мало. Так би я покатався. Вообще я спортивний чоловік. А внукам, наверное, приведу.